бабки, це практично, мабуть, півроку, 8 місяців роботи, які опрацьовані, і де виділено і потрачено з міського бюджету в цілому десь близько 8, трохи більше мільйонів гривень на ці потреби. Ці потреби, вони потрібні, ці потреби, вони йдуть на безпосередньо на Збройні Сили. Я ніколи не думав, що скільки папер витрачається Збройних Сил. Я це в кінці ви потім заберете, кожен по пачці, я знаю, що ви також їх потребуєте на різні речі. Але я ніколи не думав, що скільки потрібно паперу, в тому числі на Збройні Сили, скільки комп'ютерів, скільки телевізорів, скільки інших речей, які ми виставляємо, придбаємо. Інколи дивуються в мережах, чому вони купляють, для чого. Все це підтверджене отут оцими заявками. Якщо вони в заявці є, якщо їм потрібно, то ми придбаємо і передаємо на Збройні Сили. Вони приїжджають і забирають або відвозять попутним грузом. Нам приходиться спільно із, ну, найбільше тут, безумовно, Іра Подфетько разом зі своєю командою. Ще з початку цього року придбали автомобіль, і ми забираємо своїх хлопців з Дніпра, із інших місць, куди, де перевозять наших героїв, забираємо самі. Іра постійно в дорозі, цей автомобіль постійно в дорозі, щоб передати нам тіло загиблого. Тому ми на початку зібрали кошти і придбали, і цей автомобіль служить і не тільки для нашої громади, і для інших громад. Найбільше це, ще раз кажу, це Іра Подфетько. Хлопці з ДФТГ зустрічають, і ми всі тут разом проводжаємо. Міська рада, колектив нашої міської ради вирішив із своїх заробітних плат виділяти кошти на поховання. Ми із сімей кошти не беремо на поховання. За цей період десь 1 200 000 передано на і проплачено за поховання наших героїв. Вважаю, що це вірно. Сім'ї повинні мати підтримку, їм ніколи думати за це в період такого горя. І ми повинні стояти всі поруч з ними. Кожен із вас з тих чи інших причин звертається, як не до міської ради, то до окремих служб нашої міської ради. Наприклад, я надзвичайно задоволений співпрацею із управлінням культури і колективами, які працюють у нас у місті і в селі. Вони вже звітували про свою роботу, і на той час, це, мабуть, місяць назад було, вже під 800 тисяч було зібрано на цих заходах культурних. А на сьогодні, я думаю, що вже і під 900. Велика робота була пророблена медиками нашими, Юлія Дігтяр, і ви співпрацюєте з нею. По заявках ваших вона передає вам ті медикаменти, які в нас можуть бути. Але для медицини, для нашої, ми протягом цих двох років, 22-й з початку війни і 23-й по цей час, отримали від різних структур десь в межах до 50 мільйонів різної продукції медичної, яка пішла на потреби і в тому числі і Збройних Сил України. У нас є окремі можливості, ми придбаємо форму, теплі куртки і інше, тому що, ну, буває такі випадки, коли попадає в таку ситуацію військовий на фронті або підрозділ його, що, ну, із того нічого не залишається. По заявах родин, в першу чергу, намагаємося допомогти і підтримати. Багато знаємо про вашу роботу, і ми просто от великою гуманітарною допомогою і підтримкою релігійних організацій, наших церков, і поїздками на фронт, і збором коштів, і цілими такими адресними передачами конкретному військовому, і участі депутатів Верховної Ради. Я от Руслан колись так скористався, просто із Сашою Назарцем. Дали, що потрібно, так? Якраз була поїздка, самі сіли, і все те, що потрібно, вручили тому, кому потрібно, чітко по заявці. І слава Богу, що та заявка була підтверджена тим, що замовляли. Це дуже важливо, тому що буває так, що замовляють, а не завжди воно доходить до адресата. Або і не тому. Так також буває. Ви часто звертаєтесь за пальне, там, де є в нас можливість, ми додаємо, але це все
безумовно, не за бюджетні кошти. Ми також знаходимо структури, які мають можливість профінансувати, проплатити, користуємося благодійними фондами в режимі економії. І на завершення хочу ще раз подякувати вам, вашим великим, невеликим організаціям, які працювали і працюють сьогодні на волонтерському полі, допомагають і Збройним силам, і їхнім сім'ям, і сім'ям загиблих на сьогодні учасників україно-російської війни, і тим, хто потребує цієї допомоги, як переміщені особи, а в нас їх 8300 на сьогодні по нашому місті лише зареєстрованих. І безумовно, всім нам сили, витримки в цей час, щоб, я впевнений точно, отримати перемогу і забути як страшний сон російського ворога на нашій українській землі. Ми завжди отримуємо позитив, і що в кого є, ділимося, передаємо, хто де їде, в різні точки нашого фронту. І зараз у нас іде оце великий збір. Олександр Петрович, вам дуже велике дякую. Ви свої особисті кошти вложили на снайперську рушницю. Уже ми майже закінчуємо цей збір. І збір на великий автомобіль 147-й батальйон 116-ї бригади. Всім безмежно дякую і знаю, перемога за нами. Тому що ми спільно, ми український, єдиний народ. І ми переможемо. Якщо це свято, то зі святом. І всім нашим волонтерам, які за нами, за нашою спиною стоять, ми подякуємо особисто, тому що ми без людей ніхто. Тільки з людьми разом ми переможемо. Слава Україні! Для мене місто Лубни стало дуже рідним містом. 24 роки проживаю, полюбив людей. І дякую кожному. Ну, більшість із вас, ми є знайомі і якось ми разом працюємо для перемоги. І я вірю в те, ми молимося за це як церква постійно. Я знаю, що наші церкви постійно це роблять. І ми віримо, що Бог дасть перемогу Україні. В Біблії написано, що Бог стоїть за сироту і за вдову. Росія дуже багато зробила сиріт і вдів. Є Божі суди і є людські суди. Я вірю в те, що як з однієї сторони, так і з другої сторони вони прийдуть. Хай Бог благословить нашу Україну, благословляє кожного і дякую за те, що ми є. Хотілося б звернутися до тих волонтерів, які витрачають свій час не тільки на об'єднання, але й на різний бруд поза очі, по соцмережам. Давайте відкладемо свої якісь амбіції і дійсно об'єднаємося, бо всі церкви, політики, релігії. Давайте дійсно об'єднуватися, відкладати свої амбіції і працювати заради перемоги і наших козаків. Все. І дякую вам, Олександр Петрович, тому що дійсно також і про вас, ну, всі розумієте, також люди ллють бруд, хто не знає дійсно вашої допомоги, вашого вкладу, що ви робите. Хочу подякувати вам, що ви не втекли, що ви залишилися з нами і разом допомагаєте виборювати нашу допомогу. Міський бюджет має свої можливості і свої допомоги. А ви маєте ще більше, тому що ви маєте можливість сьогодні на сьогодні надати допомогу. Ми поки проведемо тендер, поки ми зведемо закупівлі, поки порівняємо ціну, поки нам поставлять, поки ми потім оплатимо, тоді вже ми передаємо. Ну це час потрібен. А у вас сьогодні на сьогодні ви можете це зробити. Тому без вас Збройні Сили дуже важко. От, ви ж це бачите самі, коли туди приїжджаєте. От я б ще, Шарий Михайлович, я до вас, я б ще хотів Руслану Сімону, щоб він сказав, тому що він волонтерить із Майдану, буду так казати. Дякую всім присутнім в цьому залі за велику працю, яку кожен із вас робить кожного дня. А що хотілося би сказати, що таке волонтер? Волонтер – це, починаючи з дитини, в якомусь дитячому садочку, школи, яка малює малюнок, які батьки десь 12 грошей збирають. Це всі ті люди, які просто не стоять в осторонь, а чимсь, хто чим. Хто пиріжок спече, хто має більшу можливість, дасть більше коштів, неважливо. Але це люба людина, яка не байдужа, яка не стає осторонь. І це якраз оті струмочки, які зливаються в одну ріку величезну.
таку, хай буде Дніпро, самий такий символ нашої України. Тому хочу побажати всім іменно здоров'я, по-перше, творчих успіхів, єднання, тільки єднання, знаходити будь-який консенсус в будь-якому питанні. Я вважаю, що його немає таких рішень, яких неможливо би зробити, просто є неудобні рішення, але вони є. І тому все особисте, я вважаю, правильно слова, положити у дальню кишеню, саме дальню таку потаємну кімнату. І тоді вже, так, да, не можна починати розбір польотів, якщо небо в облаках. Тому всім здоров'я, творчих успіхів і працювати ще, на жаль, нам багато. І щоб єдналися люди, чули голос тих, хто звертається в тих самих збірках, донати, оголошеннях. Здоров'я, терпіння і тільки перемоги. Слава Україні! Полтавська обласна благодійна організація, яка вже 20 років, майже 20 років працює на території міста Лубни та його громади. Ми зараз працюємо з різними категоріями людей. Якщо продуктами, харчуваннями, завдяки багатьох організацій, наші люди не мають такого, щоб там з голоду падали. Але ж я хочу, по-перше, зупинитися на питаннях це психологічного ставлення нашого населення. Отсюда і балачки ці, отсюда і ці нерви, отсюда всі. Тому ми зараз працюємо, у нас працює ця група психологів, і я призиваю вас, будь ласка, якщо у кого є можливості, підключитися до роботи не тільки нашої, а зовнішньої роботи. Я думаю, міська рада нам скоординує цю працю, наші зусилля. І саме головне – це діти. На сьогодні у нас 40 дітей, от, але ж потреба допомагати дітям, тому що без нагляду не завжди вони духовно підтримані, не завжди вони мають всі можливості. Люди добрі, давайте дивитися на наших дітей. Це майбутнє. Це майбутнє, і ми повинні з вами всі усилля, особливо благодійних організацій, фондів і всіх, хто займається цим питанням. Я дякую Олександру Петровичу за нашу співпрацю, за підтримку нашу. Дякую вам за все. Я ще хочу подякувати всім медикам, які це величезна армія тих людей, які всі допомагають. Це ті психологи, про яких зараз згадували, це ті самі безпосередньо медики, які працюють на лінії фронту, які працюють в наших шпиталях з хлопцями. Це не менш важливо, а то я навіть не знаю, це яка праця величезна, яка ставить на ноги тих людей, які були поранені. Психологи працюють з пораненими, з сім'ями, з загиблим, з родиною, тому їм окремо теж низький уклін. Тож, ну, в общем, всьому великому нашому українському народу, який не стоїть в острові. Я є директором благодійного фонду «Дефендер». Ми займаємося тим, що достаємо ліки, постійно їх передаємо. Руслан знає, що постійно я передаю через нього, чи сам відбожу. Сьогодні вночі я сам їду в 30-ту бригаду. З нашого фонду підписані меморандуми з клінікою Амосова і Феофанії. По дітям, якщо серцево-сосудне захворювання, можна звертатися і через нас ми можемо направляти, і вони безкоштовно готові. Дякую. І роблять, і вже звертались люди. Зараз ще один військовослужбовець до нас звернувся, ми його відправляємо в інститут нейрохірургії, щоб їм займалися, теж за фонди кошти. Така успішна робота лише в тому, що поряд жінка. Ну, це голова фонду, я директор. Дякуємо нашим громадянам, які нас підтримали. Намагатимемося максимально допомагати нашим Збройним силам, скільки ми можемо. І, безумовно, будьте всі живі, здорові і бережіть себе. Слава Україні! Героям слава!